Залізничники України відзначили професійне свято. Цьогоріч особливе воно для працівників Львівської залізниці, адже 155 років тому розпочали прокладати залізничне сполучення від Львова до Чернівців. З нагоди свята до Коломиї завітали керівництво та працівники Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень. Для найкращих залізничників підготували подяки та святковий концерт. Шановні пасажири, на першу колію від перону прибуде пасажирський поїзд номер 358 з сполученням Рахів-Київ. Нумерація вагонів починається з голови поїзда. Цей голос чують усі пасажири Коломийського вокзалу, однак обличчя пані Галини традиційно залишається за кадром. Та це не впливає на ставлення жінки до професії, дуже любить свою роботу. Мені подобається мій фах. Тому що я інформую пасажирів. Пан Петро – слюсар-сантехнік, колись працював помічником машиніста. Тому знає, залізниця працює як механізм. І кожен працівник – цінна деталь. Обрав фах, я був помічником машиніста, але по состоянию здоров'я не вийшло мені. У такий святковий день побажаю щастя, здоров'я, щоб наснаги в роботі. День залізничників – це професійне свято не лише людей, які забезпечують комфортні умови поїздки у потязі, а й касирів, дикторів, майстрів та офісних працівників. Адже без їхньої праці потяг не рушить своїм маршрутом. Власне, з нагоди професійного свята до Коломиї завітали керівництво та працівники усіх станцій Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень. Коломия в серці Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень. Тобто вона в рівних частках відстань як до Коломи, як до Івано-Франківська, так і до Чернівців. Цьогоріч відзначають залізничники не лише професійне свято, а й ювілей Львівської залізничної магістралі. Саме 4 листопада 1861 року до Львова прибув перший потяг. Відтоді розпочали активно розбудовувати мережу залізничних доріг. І вже через 5 років прибув і перший потяг на станцію Коломия. Було це 150 років тому. У день подвійного свята найкращих працівників залізниці керівництво нагороджує нагрудними медалями, подяками та іменними годинниками. Отримують і грамоти Коломийського міського голови. З нагоди професійного свята працівників-залізничників і вітає місцеве духовенство. І в 21 столітті залізничний транспорт якраз є найдоступніший для всіх верств населення. Залишити цей такий ювілейний час благословення, грамоту, з нагоди святкування професійного свята для залізничників та відзначення 155-річчя користування Львівської залізниці, передаючи свої найщиріші побажання, прошу милосердного Господа Ісуса Христа благословити вас усіх та ваші родини. Сьогодні залізниця є стратегічним об'єктом для держави. Вона забезпечує надійне міжміське, міжобласне та міжнародне сполучення, запевняє начальник Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень Ярослав Лучко. За 2016-й лише цей підрозділ перевіз понад 1 200 000 пасажирів. Понад 45% усіх вантажних перевезень на цьому залізничному сполученні теж здійснює Івано-Франківська дирекція, розповідає Ярослав Лучко. Якщо перевести це в цифри, то ми сьогодні навантажуємо більше 500 вагонів на Львівській залізниці, навантажуємо 1000-1200. Ми вантажимо майже 17 тисяч тонн вантажу, це 350 вагонів щодобово, це теж суттєво піднімає показники Львівської залізниці. Такі показники – результат злагодженої роботи працівників колії, каже Ярослав Лучко. Тому святкового дня дякує кожному за віддану роботу. На залізниці завжди працювали і працюють висококваліфіковані фахівці, справжні професіонали. Сьогодні ми вшануємо вашу нелегку, наполегливу працю. Коломийська станція – одна з важливих ланок на залізничному маршруті Львів-Чернівці. Тут працює 6 залізничних підприємств – локомотивне депо, вагонне депо, дистанція «Колія», станція «Коломия» та ФСК «Локомотив», розповідає начальник Коломийського залізничного вокзалу Ольга Петрів. На цих підприємствах працює близько 3 000 фахівців. Забезпечення зараз, неможливо сказати, що надзвичайно добре, але залізниця працює в цьому напрямку. Перебуває все ж таки, ще не до кінця ми завершили реформи, вона перебуває в стані реформування, тому такий стан, як в державі в цілому, такий і з забезпеченням, і в Коломиї.
Сьогодні українська залізниця переживає складний період реформування, але будь-які зміни є поштовхом до вдосконалення, переконаний директор департаменту промисловості та інфраструктури Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Подошва. Останнім часом, як і будь-яка важлива галузь нашої держави, залізниця переживає глибоке реформування. Але будь-яке реформування, будь-які перетворення не робляться однією людиною на високих кабінетах. Всі ці реформування здійснюються людьми, які працюють в галузі і які віддають все своє життя цій галузі. У святковий день для залізничників підготували чимало привітань та сюрпризів. Оголосили про співпрацю Коломийського моторовагонного депо з лікарняною касою Прикарпаття. Усіх працівників підрозділу, хто долучився до налагодження такої співпраці, нагородили званням «почесний член лікарняної каси». Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК.